Ви дивитеся «Суспільне Ужгород». Підписуйтеся на «Суспільне Ужгород» у соцмережах. Дев'ятьох чоловіків затримали на кордоні з Угорщиною прикордонники відділу ВЕЛОК Мукачівського загону. Їх доставили у прикордонний підрозділ. Федір Деметер Ром, хлопцю 16 років. Він є членом збірної команди України з боксу серед юніорів. Про тренування, підготовку та змагання хлопець розповів нашим журналістам. Будинок горів в селі Поляна Мукачівського району минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС «Закарпаття». Там написали, що повідомлення про пожежу надійшло 21:14. Загорання помітив місцевий житель, розповів власникам. Вони намагалися самостійно загасити пожежу. У повідомленні також написали, що ймовірною причиною займання є неправильний монтаж димаря у лазні, що розташована на першому поверсі будівлі. Рятувальники локалізували пожежу 22:15, а через 23 хвилини повністю ліквідували. За цей час вогонь знищив дерев'яну обшивку стін площею 30 квадратних метрів та речі, що були всередині, а також пошкодив перекриття, двері, вікна та металево-домохідну трубу. Травмованих та загиблих немає. А в Берегові горіла господарська будівля з дровами та іншими речами, де тимчасово жила 47-річна жінка. Про подію повідомив охоронець підприємства сьогодні о 2-й годині. Чоловік розповів, що побачив іскри і думав, що може горіти чиєсь житло. Рятувальники відвели від будівлі жінку, яка там жила, вона була в шоковому стані. О 2:11 працівники ДСНС локалізували та о 2:28 повністю ліквідували загорання. Вогонь знищив 3 квадратних метрів перекриття та покрівлю будівлі на площі 15 квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає. Наразі правоохоронці встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. Чоловіків затримали на кордоні з Угорщиною прикордонники відділу ВЕЛОК Мукачівського загону. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що двох чоловіків, жителів Донецької та Черкаської областей, затримали поблизу українсько-угорського кордону. А на околиці села Велика Палець прикордонники зупинили ще 7 чоловіків, які намагалися сховатися в лісі. Вони розповіли, що 4 з них приїхали на Закарпаття з Київської області, один із Полтавської, один із Дніпропетровської та ще один із Черкаської. Також затримані сказали, що скористалися послугами правників, які мали заплатити від 500 до 4 тисяч доларів США. Усіх доставили в прикордонний підрозділ, аби з'ясувати обставини справ. На них складуть адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Чоловікам загрожує штраф або арешт. Наразі працівники оперативно-розшукових підрозділів Мукачівського загону встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконного перетину держрубежів. Закарпатця, котрий викрав автомобіль військового Збройних сил України, затримали поліцейські минулої доби. Про це сьогодні повідомили на сайті Нацполіції Закарпаття. Там написали, що до правоохоронців зателефонував мукачевець і розповів, що невідомі викрали автомобіль його племінника, котрий служить у Збройних силах України. Правоохоронці на місці з'ясували, що автомобіль кілька місяців уприпаркований у дворі багатоповерхівки. Власником машини є військовослужбовець, який вже тривалий час перебуває на фронті. За кілька годин поліцейські розшукали авто у гаражі. Вони з'ясували, що викрав автомобіль 43-річний раніше судимий місцевий житель. Чоловіка затримали та помістили в ізолятор тимчасового тримання. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за незаконне заволодіння транспортним засобом. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої. Викрадений автомобіль помістили на спецмайданчик. Я Ром, я є у збірній Україні. Я пишаюсь навіть тим. Ром, не Ром, ну і що, що ти Ром? Ти можеш щось зробити? Ти теж людина. У 22-му році він став першим по школярам. І після цього він попав на чемпіонат Європи. Там же завоював перше місце. Перший час, коли мене перший раз привів батько, я навіть і не пам'ятаю то. Ну то просто привів. Тяжко було приходити на тренування. Хотілося більше з хлопцями проводити время. В телефоні, ну, батько заставляв. Якщо дитина там ще малого возрасту, та батько там, ходи, сина, на бокс, пап, я не хочу, давай, то тобі треба. І воно постепенно, з часом не переходить у такий же звичний режим життя. Я не займався спортом із-за того, бо не було такої можливості. У кожного батька хоче, щоб його син був спортсменом. Щоб він міг і себе захистити, і свою сім'ю, своїх дітей. Бокс – це не лише там битись по голові когось, чи тебе б'ють, чи ти б'єш. Бокс – це життя.
подобалося, бо було смисл проводження батька з сином. Іменно ця дорога, коли один син росте і з ним росте батько, це воно дуже важливо для дитини, який до чогось іде. 9 років було, мабуть, 9. Це перші змагання такі хороші, чемпіонат області перші. Зайняв 2 місце і полюбилось, і почав так упорно ходити на тренування. Він мені як другий батько, можна так сказати, тренер. Я його теж часто вижу так, як батька. Він допомагає мені, він дзвонить. Діти привикають, звісно, до тренера, тренер до дітей. І я вам скажу, що інколи я більше переймаюся більше чужими дітьми, чим своїми, так виходить чомусь. Але вони так, якби частина моєї сім'ї також. Він прийшов, був такий звичайний хлопчик. У мене таких є десятки. Уже пройшло якийсь певний період, коли я побачив його здібності і почав їх просто удосконалювати. Коли він прийшов на перші змагання, це для дітини так, як екзамен в школі. Він проявився із хорошої сторони. У 2020-му в Білгород-Дністровській було змагання чемпіонат України. Це перша Україна в мене була. Я там друге місце зайняв. Я ще не так взагалі боксував, як тепер. І приїхав додому і такий, я міг це зробити, мені все не йде. Я думаю, все, закину. Хочу щось друге. І батько поміг. Бо я батькові сказав, що я не хочу вже. Потім обратно на тренування прийшов другий раз, третій, і все стабільно стало. Не завжди підтримка там прийти і сказати, у тебе все вийде, ти сильніший, ти такий, ти. Ні, ніколи не все працює. Там ще треба так колись бути трохи і психологом. Знати, коли які речі сказати. Колись треба дати йому спокій, нічого не казати, просто забути про нього, сидіти, він нікому не нужен, він сам то переварює. І колись треба сказати так, ти маєш зробити то і то, ми тебе просимо зробити. То для нас щастя, для нас то багато значить твої перемоги, ми тебе подивжуємо і нам приємно з тобою гордитися. І от такі міста дають великий результат. Оце вони думають, що я найліпший. І цим я себе утверджаю, що мені треба це зробити. Оце і все. Додому не можна ніяк з поразкою їхати. Мама буде сильно рада. Сестричка менша. Буде плакати, в мене брат виграв. Всі думають, що приведуть дитину в спортзал, і зразу він стане там Майвезером, Кличком. Так не буває. Бокс – це такий вид спорту, що він не для кожного. Це важко. Це тяжка, важка робота. Я дуже сильно упорно стараюсь на тренуваннях. Пацани виходять з залу поскорше, а я стараюся побути побільше в залу. От послідній вийти стараюсь. Не треба лежати на дивані і думати, що ви Бога за ногу спіймали. Якщо ви хочете піти в спортзал, то встаньте і підіть в спортзал. Треба пахати над собою. І тоді будуть результати.